Значить, означення. Була функція. Давайте я так буду. Альфа С, да? Ось така. Ось така. Де альфа вектор, да, це константа. Називається афінним наближенням. Або статаналогом, да, статистичним аналогом. Булової функції F. Якщо в цей момент співпадання F з такою функцією, не більше, ніж одна друга. Тобто старт-аналог або наближення, або апроксимація, апроксимейшн, да, англійську. Це функція, яка наближує, дійсно наближує вхідну, да, тобто співпадає з нею, да, більш ніж на половині вхідних наборів лікових. Да, більш ніж на половині. Ми знаємо, що, да, Ствердження, яке доведено, значить, випливає безпосередньо, що ця ймовірність, оця, да, визначається за формулою. Якщо це є нулем, да, а коефіцієнт Ольша-Адамара є додатним, то будь-яка функція зазначеного вигляду, да, ну, тобто наслідок, да, значить, L-альфа-С є наближенням до F. Тоді, коли ця величина є додатним числом. Додатним числом. Може бути такий випадок, коли коефіцієнт оцей F-шапочкою, да, у Шардамара є нулем. І функції співпадають з ймовірністю одна друга. Оце найгірший випадок. Співпадання з ймовірністю одна друга – це повна відмінність. Да? Тобто в цьому випадку жодна з ефірних функцій. Альфа х плюс 1 та альфа х плюс 0 не несе жодної, не несе інформації про F. Да? Тобто жодна з них не буде стати аналогом. Да? А якщо ймовірність співпадання, ну, наприклад, менше однієї другої, то, беручи заперечення функції, можна отримати статаналог саме з таким вектором коефіцієнтів, да, з тим самим. Да. Тобто перехід від функції Альфа С, да, то є до її заперечення, да, дозволяє знести статаналог, а отримати статаналог, якщо тільки коефіцієнт Ольша-Адамара є нулем. Є нулем, да. Далі. Якою буде відстань? Класичний параметр криптографічний, який називається, і ви про нього повинні знати, я так думаю.
Що таке нелінійність? Відстань до класофільних функцій. Да, пам'ятаєте? Це кіпора НФ. Да? Це, ну, відстань, значить, мінімум відстань Геммінга. Фактично. Ми ж пощуться таке. За всіма альфа з ВМ, да, і це з 0,1. Нелінійність. Зумові функції. Як пов'язана ця нелінійність, да, з коефіцієнтами Олша-Тамара? Ну, видно безпосередньо от з цієї рівності. Да? Оскільки ймовірні співпадання та ваза. Да, вони пропорційні. Ну то безпосередньо випливає досягається саме там, де, ну, тобто, два в степені n мінус один, да, не співпадання домножена на 2 в степені, да, ба кількість аргументів, де плюс один треба написати, да. Тобто, ну, число одиниць у векторі значень такої функції, да, співпадає з числом таких наборів, де співпадає f з l, да, ділене на 2. Тобто, ну, тим не менш, ось така формула, перевірте, будь ласка, щоб не було помилок там десь у константах якихось там, ну, у всяких. Так? Ну, ось така формула для нелінійності. Ну, от та формула, яку наводять в підручниках з булових функцій, да, вона співпадає з цією, тільки відмінність в тому, що у нас коефіцієнти Олша-Тамара нормовані, да, а там у підручниках вся ставуса використовувати не нормовані. Тобто ми ділимо на 2 в степені n, да? Вираз, який визначає коефіцієнт Олша-Тамара, а значить, багатьох там, значить, джерелах там використовується перетворення Олша-Тамара, де нема такого ділення. От вся різниця. Вся різниця. Ну, тобто, от класичний криптографічний параметр, да? Який визначає те, наскільки була функція. Добре, або погано, да, наближується афінними функціями. Наскільки вона є близькою до афінних. Це максимум в коефіцієнті Олша-Тамара. Максимум в коефіцієнті Олша-Тамара. При побудові атак кредитійних, якщо треба замінювати, наближати функцію, криптографічну, да, афінну функцію, доречно використовувати в багатьох випадках саме таке наближення, да, що характеризується найбільшою ймовірністю співпадання з даною функцією. Тобто таку функцію L-альфа, да, це, що, значить, от
цей максимум на всьому альфа досягається саме на векторі коефіцієнтів цієї інтенції. Тобто брати треба, так? В ролі наближення, так? Функції з такими векторами коефіцієнтів, для яких модулі коефіцієнтів Оуша-Адамара і якомога більше. А от константа це впливає не на якість наближення, а на що? На знак наближення. Так? Тобто це визначає, чи будете використовувати ролі наближення саме лінійну функцію, однорідну, так? Чи афінну неоднорідну. Тобто це визначає за константою це. Тобто фактично, ті векторами альфа трикового. А саме тим, наскільки за модулем великим є коефіцієнт Оуша-Адамара і визначається якість криптографічна функції F, ну, з погляду можливості її наближення фінними функціями. Ну, до речі, з рівності Парсеваля для модулів функцій, да, з цієї рівності Парсеваля, чого впливає? Сума квадратів та коефіцієнтів Оуша-Адамара нормова, да, є одиниці. І все як було. Да. Звідси чого впливає, що принаймні один такий існує вектор альфа. Для якого коефіцієнт не є нулем. А звідси випливає, що для будь-якої функції F існують афінні статтерналогії. Завжди вибрати афінне наближення функції Бога. Принаймні одне. Да? Наскільки воно буде якісним, тобто наскільки максимум модуля коефіцієнта буде великим, да? Ну, залежить від функції, звичайно. Але вибрати таке наближення, щоб таку афінну функцію, яка була наближена, тобто співпадала з ймовірністю не менше, ніж одна друга, вибрати завжди можна. Це наслідок рівності Парсеваля. Це наслідок рівності Парсеваля. Давайте зробимо перерву, я тихо.